Матві та Микита – школярі. Перейшли до 7 класу. Хлопці кажуть, у мобільних телефонах проводять по 5-6 годин на добу. Сидять у соцмережах, спілкуються у месенджерах та грають в ігри. Переконують, у школі це не заважає слухати вчителя. Іноді граю, іноді списуємо, іноді переписуємось з кимось. Допомагають? Ну, дивлячись, якщо в тебе на планшеті є, наприклад, якась електронна книга, то вони допомагають навчання. А якщо ти сидиш, граєшся весь урок, ну, як це допоможе? Щодо заборони на користування гаджетами під час уроку, хлопці не заперечують. Кажуть, це дасть змогу краще оцінити знання школярів. Може, це було б і краще, тому що можна було б подивитися на певні оцінки людей, які тільки сидять в телефонах, а які можуть ще бути на уроці, а не в одних телефонах. Петиція про заборону використання мобільних телефонів у школах Хмельницького з'явилась у єдиній системі місцевих петицій ще 8 травня. Наразі її підтримали 513 подолян. Авторка петиції закликає підтримати французький досвід у цьому питанні, адже ще минулого року у Франції заборонили використовувати смартфони в школі, причому не лише під час занять, але й під час перерв або обіду. Новий закон стосується учнів до 15 років. Їхні телефони мають бути повністю вимкненими в разі, якщо їх все ж принесли до школи. Закон прийнятий на рівні держави. А от в Україні такої заборони не існує. Юристи кажуть, забирати мобільні телефони у дітей ніхто не має права. Таку заборону можуть прописувати у шкільних статутах і обов'язково повідомляти про неї учнів ще до початку навчального року. Це власність дитини. І ніхто не може бути, як в Конституції написано, ніхто не може бути позбавлений права власності, ніж відповідно до рішення суду, згідно з законом. Я би рекомендував, щоб в школах самих це питання вирішували і до початку уроку їх чи вимикали, чи, скажімо, включали лише на режим якийсь такий, де можна користуватися тільки книгами. Самі педагоги проти крайнощів. Кажуть, такі радикальні заборони викличуть тільки незадоволення та агресію. Директор однієї з хмельницьких шкіл переконаний, телефони можна і навіть потрібно використовувати у навчальному процесі. Тут вже завдання вчителя – зацікавити дітей у своєму предметі. Вчитель має організовувати урок таким чином, відповідно, щоб діти чули, слухали, бачили його. Да? От. І зрозуміло, що коли діти зайняті, коли вчитель вміє їх мотивувати, то проблем з гаджетами нема. Про те, як хмельницькі педагоги використовують телефони на уроках з освітньою метою та як батькам контролювати своїх дітей в інтернеті, розкажемо в неділю у підсумках тижня. Вікторія Земба, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.